Всім привіт! Це відео записано з автомобіля, а отже, мова піде про слугу народу Олександра Трухіна. Поїхали! Трухін – це такий собі примарний гонщик провладної політсили. У мене, на самом деле, до сих пор ще шокове состояние і большое безпрецедентне давлення на мою сім'ю, яка була оказана средствами масової інформації. Якщо хто забув, то я нагадаю, ще 23 серпня Трухін потрапив у ДТП під Києвом. Ось, власне, його фото з місця події. Ауді, у якій був депутат, влупило на шаленій швидкості автомобіль Ford, а він, в свою чергу, догнав і розтрощив автомобіль Deo Lanos. Постраждало шестеро людей, серед яких один дуже поважний пасажир. Це Лучано Луччі, голова комітету футбольних арбітрів України Федерації футболу України. З боку футбольної спільноти жодних різких заяв в сторону Трухіна не було. Але от водій Ланоса впізнав за кермом саме депутата Трухіна за кермом Ауді. За словами потерпілих, аварію спровокував депутат Верховної Ради України від партії «Слуга народу» Олександр Трухін. Все це відео піднято з архівів, адже після того, як інформація просочилась у ЗМІ, її почали масово зачищати. Далі було більше. Деякі канали почали відбілювати Олександра Трухіна і видавати підставних свідків за реальних. Ніяких тиску точно ні на кого не було. Ніде нікому не заставляли не виключати телефони, не знімали, хто що хотів. Ну і правоохоронці теж вважають, що за кермом Ауді, яка спричинила ДТП на Бориспільській трасі 23 серпня, перебував не нардеп Олександр Трухін. Цю жінку, до слова, видали за пасажирку того самого Deo Lanos'а. Хоча водій, який був за кермом Lanos'а, її не впізнає і каже, що насправді підвозив зовсім іншу людину. Щось не схоже. Що було далі? 2 вересня в ДТП взялося розслідувати ДБР. А ось уже 17 вересня у ДБР заявили, що не можуть встановити, хто саме був за кермом тієї самої Ауді. Вже тоді можна було здогадати, що ДТП з Трухіним замнуть. Але це точно стало зрозуміло після того, як Трухін спокійно поїхав у Трускавець. Скажіть, будь ласка, а ви на автомобілі сюди приїхали? Я? Так. На велосипеді. Самі за кермом були? На велосипеді, так. Як ви бачите, у Трускавці Трухін поводився дуже зухвало. І цьому, схоже, є пояснення. Він нібито знайшов підтримку собі в особі заступника керівника Офісу президента Олега Татарова. Ви, до речі, от пан Трухін сидить біля вас. Знаєте ж цю історію з ДТП? Відслідковує якось Офіс президента? Дивіться, ну я знаю дуже багато історій. А яку ви маєте на увазі? Ну, ДТП, там, де постраждало шестеро людей. Ні, Офіс президента не відслідковує. Хто такий Олександр Трухін? Він бізнесмен з Дніпропетровщини, колишній депутат Полтавської обласної ради від партії Петра Порошенка. Сьогодні він в «Слузі народу» і є заступником голови комітету з питань бюджету, а отже дуже впливовою фігурою, якщо таке резонансне ДТП за його участі тихенько зливають.